Другий тиждень на лікуванні в обласному госпіталі ветеранів війни лучанка Світлана Демчук. Жінка розповіла, хворіла коронавірусом, при цьому має супутні захворювання. Тому, каже, після інфекційної лікарні довелося продовжити лікування тут. Я захворіла 15 жовтня, в інфекційну лікарню лягла я через кілька днів, я зробила ПЛР-тест. Підтвердився, звичайно, і була пневмонія, була виражена загальна слабість, була одишка, була аритмія. До вакцинації ставлення позитивне, я гіпертонік, в мене був дуже високий тиск. І тиск 190 на 110, і я його не могла, не контрольований був, тобто тиск два рази. І я через те не зробила прививки, дуже шкодую. Світлана Демчук планує вакцинуватися після лікування у госпіталі, але перед цим, каже, ще консультуватиметься із лікарем. Інша пацієнтка медзакладу Тетяна Гурко щепилася двома дозами. У моєму віці проблеми з серцем, вже є тиск. Я вакцинована ще в серпні цього року. На ковід я хворіла ще в вересні минулого року, досить складно хворіла, правда, амбулаторно лікувалася. І свідомо підійшла до вакцинації. Приїхала дочка з-за границі, приготувала, і ми свідомо пішли провакцинуватися. Вакцина пройшла безболісно, симптомів таких не було. Нині у кардіологічному відділенні 39 пацієнтів, із них 12 перехворіли на коронавірус, каже завідувачка цього відділення Наталія Олянська. Пацієнти кардіологічного профілю, вони мають бути вакциновані. Враховуючи важкість перебігу у цих пацієнтів самого COVID-19, враховуючи те, що є так званий пролонгований COVID, з яким у нас зараз так само лежать пацієнти в нас в стаціонарі, то краще жити, ніж померти від COVID-19. По кожному пацієнту індивідуально приймається рішення. Загальна рекомендація – це вакцинуватися. Загальна рекомендація, що коли є, допустимо, в ту хвилину високий тиск або якесь гостре захворювання, значить воно підліковується і далі хворий вакцинується. За словами лікарки, упродовж цього року у кардіологічному відділенні пролікували понад 8 сотень хворих. Петро Юровчик, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.